Вони поїдають все на своєму шляху. В Україні нашестя рудих слимаків. Вони нищать городину, квіти, декоративні рослини – все це з неймовірною швидкістю. Особливо нині потерпають західна територія України, Київщина та Харківщина. Якщо ці шкідники вам теж дошкуляють, далі ми розкажемо, як стримати їхню навалу. На Закарпатті нашестя рудих слимаків. Наталя Петерварі каже, такої кількості, як цього літа, ще не бачила. Вони заполонили її подвір'я і город. На одному квадратному метрі їх кілька десятків. Тут було суниця, і фактично ми їх не встигали збирати, бо вони з'їдали суниці швидше, ніж діти. Іспанські слимаки їдять і нищать усе, що трапляється на шляху. Потерпають овочі, фрукти, квіти і декоративні рослини. Увесь урожай втрачено. Навесні слизькі паразити зжирають перші паростки рослин. Згризають коріння квітів та кущів. Під землею і розмножуються. Все, що зійшло, все їдять. Цибулю, часник, помідори, перець, капусту взагалі не дай Бог посадити, тому що з'їдають її, буквально не встигаєте ви ту капусту побачити. Наталя перепробувала різні способи боротьби з рудим нашестям. Заманювала слимаків до миски з пивом, посипала їх і увесь город сіллю, використовувала різні хімікати, та ці товстуни дуже живучі. Та ще й цілими колоніями повзуть до неї із закинутої сусідської ділянки. Все, що я не пробувала, фактично все або не допомагає, або має якусь дуже короткострокову дію. Слимак приповз до нас з Європи. Нині найбільше поширений на західній території України, Києві та Харкові. Дуже плодовитий. За рахунок цього і захоплює городи та парки. За сезон один молюск відкладає до 400 яєць. На графіках видно, скільки його було в Україні ще 2 роки тому і скільки стало тепер. Це така медлительна, слизиста, влаголюбива саранча. А ще іспанські слимаки можуть переносити глистів. Натураліст Анна Дуроніна за природні засоби боротьби і показує свого улюбленця, який є природним ворогом плодовитих молюсків. Природные враги этих животных это лягушки, жабы, птицы, ежики и самое главное жуки-жужелицы. Очень их любят. Поэтому один из методов биологической борьбы как раз таки это свой участок заселить разными биологическими врагами этих животных. Як боротися з шкідником, можна дізнатись на інтернет-сторінці Національної мережі з біорізноманіття. Науковець-ентомолог Микола Юнаков радить прибрати з ділянок будівельне сміття, бо слимаки там плодяться, назбирати жуків-турунів. Не рекомендує сипати сіль, бо вона вбиває ґрунт. Натомість краще використовувати препарат на основе фосфату железа. Даже если у вас будет этот яд, который мы рекомендуем на основе фосфата железа, то вы не избавитесь от него, если не произведете синхронную обработку со своими соседями. Знайомі привезли Наталії з сусідньої Словаччини доволі дорогі гранули для боротьби з рудим слимаком. Отруту жінка розкидає на траву. Каже, якщо не влаштувати атаку на слимаків, наступного року на городі не буде чого робити. Олена Астахова, Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Валерій Герасименко. Факти ICTV.